Кримські татари сьогодні проведуть мітинги проти референдуму в автономії. У Меджлісі повідомили, що таким чином хочуть висловити свою позицію за збереження Криму у складі України. Мітинги будуть мирними, але організатори все ж закликають берегтися. В Криму ж знайшовся один із зниклих активістів – Сергій Ковальський, тож зараз невідомою залишається доля трьох людей. А російські вояки порушують усі домовленості. На півострові посилюється шантаж, погрози. Масово грабують військові частини. Французького журналіста, якого напередодні захопили під час штурму військової частини у Сімферополі, вдалося визволити. Після перемовин представників ЗМІ, які віддали нападникам флешку з записами, Давида Джефріона звільнили. Його не били, руку чоловік поранив об колючий дріт. Нагадаю, самооборонівці штурмом брали військову частину поряд з військовим складом. На цьому відео видно, як вони стріляють в українських бійців. Кілька знімальних груп працювали на території частини. Коли самооборонівці прорвалися сюди, то побачили журналістів і погналися за ними. Дійникам довелося тікати через паркан. Французький журналіст встиг лише перекинути через нього камеру. Чоловіка протримали у полоні кілька годин. Схожі події відбуваються у різних частинах Криму. Неприйнятними їх називає командувач ВМС України Сергій Гайдук. У своєму зверненні він заявляє, що всупереч домовленостям із представниками Чорноморського флоту й інших російських військ на півострові наростає шантаж, погрози, пограбування частин. Розвиття подій по такому сценарію вважаю неприйнятним. Настоятельно призиваю російських колег, руководителів органів влади на містах, правоохоронні структури і населення проявити витримку, мудрість і благорозуміння, воздержатися від дій, які можуть привести до непоправимих жертв. Керченські морпіхи з'ясували, звідки до них перекинули російські війська. Нагадаю, позавчора нові сили Федерації прибули Керченською переправою. Прибув новий, скоріше всього, туди, тут на рота морської піхоти. От, вроді як з Каспія. От на БТРах зробили по периметру, розставили свої БТР. Ніяких требувань не видвигалось, ніяких там поползновень о том, щоб проникнути на територію часті, теж не було. Все, от в той же диспозиції вони стоять. Десь по периметру, розбиває там лагерь свій. Ще один напад на журналістів стався у Севастополі. Там самооборонівці увірвалися в приміщення інформаційного прес-центру із заявою, що прийшли його охороняти. Знайшовся активіст Євромайдану Сергій Ковальський. Він вийшов на зв'язок і повідомив, що йому довелось таємно покинути Крим через загрозу життю. Досі невідома доля його батька Анатолія Ковальського та активіста української громади Сімферополя Андрія Щекуна. Олексій Надорогань, Факти ICTV.